Вітаю вас, мої дорогенькі. Заглянемо в майбутнє і подивимося, що там. Майбутнє. Взагалі, так як карти зараз будуть говорити, так я і буду говорити. Все, що буду бачити, все скажу. Майбутнє. Дихаю зараз повільно і глибоко. Налаштовуюся на такий класний розклад. Я теж так налаштувалася і буду дивитися. І так, що чекає мене в майбутньому? Показують одразу таке майбутнє, яке довге. Тобто на перспективу, не тут і зараз. Бачимо якусь ситуацію, яка буде завершена з молодими людьми. Так нас називають чоловіків, які в такому непреклонному віці. Ти матимеш якісь стосунки або з одним, або просто тут можуть показувати взагалі якийсь такий, як період, коли ти зустрічалася, там, напевно, знайомилася з чоловіками. Так, і вони в твоєму житті були як приходили, так і входили. Як приходили, так і собі йшли далі. Ось, по твоїй захцянці так вони йшли, чи то їм так хотілося. Це вже не має значення, тому що цей період буде завершуватися. Про це кажуть. І в твоє життя щось входить нове, зовсім нове. Це такий серйозний, реально тут показаний поворот долі. Саме колесо фортуни на це вказує після трансформаційного періоду, можливо, такої, як... Тут різний період може бути. Тут дійсно може бути такий, як мовчання, так, якась певна тиша після того, коли щось закінчилося. А можливо, тут реально різкий такий переход може бути, коли один етап закінчився, одразу починається щось нове. Тобто одне закінчилося, починається новий період твого життя. На коли, дивись, по такій карті, яка одразу показує перспективу довгу, то це не тут і зараз, не в цьому місяці, це можливо показують рік так точно, десь навіть і більше. Навіть і більше. Для когось навіть і більше. На підсвідомості буде, так, чи все там видно, є якась постать чоловіча, тобто ти когось запам'ятовуєш, когось не запам'ятовуєш, так, але період оцих жезловості, так, він закінчується, завершується і благополучно починається щось нове. Так, щось вже чекає тебе в майбутньому. Так, ну що? Завжди жінка чекає, що кохання на все життя і так далі, і так далі. Ну що, напевно, трансформація дала плоди, і в тебе з'являється хтось. Тобто входить в твоє життя, я не буду зараз наперед забігати і говорити, хто це такий, який він класний або не класний. Тут показують все-таки чоловіка, який з почуттями, з серцем до тебе йде, хоче цих самих почуттів від тебе. Чим це завершиться, чи як буде воно продовжуватися, будемо дивитися, тому що тут Кубковий король, він не поганий і не хороший, він завжди. Люди є люди, чоловіки є чоловіки, жінки є жінки. Від тебе залежить, як до тебе буде ставитися той чи інший чоловік. Тільки від тебе. Від тебе буде залежати, чого ти хочеш, отримати те, що ти хочеш від життя, чи не отримати це. Розумієш? Що чекає тебе в майбутньому? І що це в нас за чоловік такий? Що це таке? Що це нам хочуть сказати? Угу. Це твоя характеристика виходить, це його. Ти вже така жінка, яка пізнала там всі радості і горесті життя, і розумієш, хто тобі потрібен, це точно. Ти тут зізнаєшся в тому, що я цінна, сама собі зізнаєшся, перед дзеркалом стала, сказала там раз 30 на день, я цінна, я люблю себе і так далі, і так далі. Тут саме така жінка. Вона в періоді була і жорстокому, і повчальному, і в будь-якому, так?
І дійсно виходить на такі енергії, коли, це про тебе я говорю, коли ти як тонеш в своїй жіночності. Тонеш, десь сумніваєшся, десь там проявляєш якісь не для когось невірні навіть кроки так в своєму житті. Але в тебе ти наче зустрічаєшся із сама з собою. Тобто ти, жінка, зустрічаєшся із своєю жінкою всередині. Так. Давайте подивимося, що це за король, який входить в твоє життя, і що він тобі приносить. Тобто в тебе починається період не чоловіків жезлових, так, а чоловіків, які закохуються, самі можуть закохати тебе, прив'язуються до тебе, хочуть уваги, такі саме. Хто це у нас такий? Хто це такий? Дивна характеристика зараз на кубкового виходить. Зараз я все поясню. І отак. Так. Бачимо, так? Чоловік, який в пошуках сімейного щастя, благополуччя. Це досить суперово. Але в енергіях, яких він іде, вони досить дивні. Тут 2 четвірки, так, це ж четвірка, це п'ятірка ще краще. А в цій колоді, бачите, сама п'ятірка і ось ця, де вона, четвірка, вони трішки схожі. І я поясню, чому саме. Тому що тут, як перший етап в тебе, так, який показали, це входить чоловік. І ти в енергіях таких, ну, стислих, тобто ти не можеш показати своїх почуттів, ти стримуєш свої бажання, там, висловити чоловікові, що ти хочеш і так далі. І це приводить до якоїсь певної кризової ситуації. Тобто тут немає води, так? Тут трішки води, тут вже по самі груди вода, правда? Тобто це можна ще трішки потонути. Ось і ця п'ятірка, вона вимагає від тебе виштовхнути себе із цих рамок, із цього води, хоча вона і чиста, начебто, так? Бо тут реально, що будеш трішки посидиш і втопишся. Тут так не можна. Так, треба якось шарудіти ногами, руками, щоб скоріше вибратися. Ось. І тобі не буде вистачати в цей період енергетики саме страсті, бо я бачу, що на тих самих і енергіях приходить до тебе чоловік. Якийсь такий внутрішній такий спокій. Така якась прихованість думок. Тобто ви начебто розмовляєте як через товщу води. Тобто ви один одного начебто і не чуєте. Можливо, тут реально показують, як відстань якась між вами. Але все рівно іде чоловік, який з почуттями і хоче мати з собою таку ідеальну якусь жінку. Тобто він в пошуках цієї жінки для створення сім'ї. Можливо, саме зараз чоловік, який... Ти чоловік, так, і ти дивишся, так, цей розклад, то це про тебе. Це саме про тебе. То тебе якраз зустріне в своєму житті саме така жінка. Ну, вона дійсно як, пройшла якісь певні етапи свого життя, але вона зберігла оцю жіночність і якусь таку дитячу безпосередність. Це супер. Так. О, ну ви просто один на одного схожі. Один на одного чимось схожі, ви дуже підходите один одному. Ви просто бачите одному в вічі дивитесь і не можете відірватись. Угу. Це те, що заслужив він тебе, а це те, що ти заслужила його.
Це твоя перемога. І причому по пентакловому лицарю це все-таки заможна людина, яка має щось, вона несе тобі ці дари, ці подарунки, дай тільки час, як то кажуть. Але дивись, яку характеристику я намалювала тут тобі. Просто прокрути, подивись, так? Не просто очікувати. Тут така, певна праця над собою, над своєю внутрішньою жінкою. Хто ти всередині? Яка ти? Жінка чи чоловік? Я про те, що чи ти рвеш на собі чоловічу рубашку, щоб досягти якихось там висот, і забуваєш про те, що ти жінка, і як, не знаю, як кінь пашеш. Це зовсім не схоже на оцю карту, те, що кажуть, що тут взагалі розкриття жіночності. Пройде час, і ти зрозумієш, що це вірно, що це правильно так робити. Добре, і що тебе чекає з цим кубковим? Давайте так, трішки таке питання, прямо ж страшно, якщо щось таке виданете, так? Але будемо дивитися, ми сміливі з вами. Що чекає тебе з цим кубковим? П'ятірочка йде, бачиш? П'ятірочка. Ти бачиш, яка прикольна тут ситуація. Закінчуються стосунки з одним, безресурсність якась тут іде, бачиш? А ну ще раз. Слухай, тут в стосунках дуже велике перетворення робиться з самим чоловіком. Так, дивіться, я зараз прочитаю це і знову перекладу карти, щоб ще раз подивитися на цю ситуацію. Ви знаєте, що сама глибина про того, як ми дивимося, тут висока, як це, глибока. Дивись, саме щодо стосунків, як будуть розвиватися. Тут буде якась така кризова ситуація, коли ви не будете спілкуватися або не зможете якось підтримати людину в тому, що в нього відбувається, наприклад, у житті. Чи тут не буде спілкування, і ви будете десь окремо один від одного. Але через деякий період ти начебто готова розумом, тілом, не знаю, душею до більш серйозних стосунків. І оцей якийсь кубковий, якого ти ще не бачиш, то тут взагалі якийсь новий чоловік, він має змогу бути тобі тим чоловіком, який на все життя. Так. Далі що скажу? Тут саме ти маєш таку роль розвитку цих стосунків, як жінка. Тут жіночий якийсь такий підхід. Ой, цікава така історія, де дівчата, просто супер. Дивись, в тебе на той період буде не один чоловік, а декілька чоловіків. Ти в цій дев'яточці будеш як купатися в увазі чоловічій. Ти зможеш не просто вибрати, кого хочеш. Тут реально якась така ситуація, коли тебе хочуть завоювати серця багатьох чоловіків. Але чомусь ти обираєш шлях. Мені цікаво, це воно тебе показує, чи когось із чоловіків? Ні, це твій вибір. Це твій вибір, ти не хочеш бути ні з одним, ні з іншим, ні з третім, ні з яким. Ти обираєш поки що шлях інший. Це майбутнє, не знаю, десь в межах, можливо. Дівчата, дивіться, в когось від півроку до року, десь так. Зірка – це великий проміжок часу.
І в той час ти обираєш саме не одружуватися, не виходити заміж. Ти обираєш свій шлях, а бути поки що вільною. А тобі, типу, і так добре. І причому чоловіки, які на тебе відкривають полювання, це досить цікаві такі особистості. А ти їх тримаєш просто на мотузці, кожного з них. Хтось припирає тебе буквально до стінки, каже, тобі вирішуй, що буде далі. Але ти хочеш вільного життя чомусь. Ось так я бачу. Ти шукаєш просто своє якесь кохання там, де твоє серце, там, де твої... Можливо, ти до серця хочеш ще гроші і так далі. Тобто ти щось таке шукаєш своє. Угу. Вибір закінчується, коли в життя твоє входить чоловік. Це як переродження якихось стосунків, які були раніше. І тут говорять, що ви начебто... Він начебто зараз за тобою слідкує, можливо, десь в соцмережах щось вишукує, якусь інформацію, спостерігає за тобою і так далі. Це якийсь чоловік з минулого входить в твоє життя після цього вирій такий, так, подій. Я бачу, що тут йде розвиток на покращення цих стосунків. Хто ти? Давайте, чоловік з минулого. Як ти його знаєш? Тут просто переродження, ти його давно знаєш. Як ти його знаєш, хто це такий? П'ятірка. В когось дівчата там, в яких по 100 штук, то тут, напевно, під багатьох підійде портрет. Так. Зараз. Закоханість залишилася. І кожен залишився при своєму. Дивись, ти сподобалася якомусь... Це так, це трішки минуле вже показують, хто це такий, як сигніфікація. Так, в твоєму житті з'являється ще цей один якийсь король, на якого ти ставиш вже, ну як ставиш на нього, як кажуть, так? І причому у вас іде такий сильний розвиток. Зараз ти його не бачиш, не знаєш, в тебе відрізано. Тобто тут, можливо, хоча якщо в тебе там один десь був за 100 років, то, можливо, ти розумієш. Ті дівчата, в кого дуже багато знайомств, то тут, скоріше, якийсь такий портрет, де можеш ти побачити не одного, а декількох в цьому портреті. Тому що, дивись, тут була начебто на самому початку він тобі чи не сподобався, якось чи зовні не сподобався. Ось, але потім це характеристика того, який з'явиться після подій всіх, так? Не сподобається спочатку, але потім навпаки буде сильна така прив'язка. Переписку бачу, яка закінчилася і залишила хороші... Тобто, нічого поганого не було. Тобто ви не сварилися, нічого, ви просто як завершили на чомусь переписку, вона просто обірвалася. Це саме так ви розійшлися. І буде заново кохання, відродження настільки, що, напевно, буде з зустрічі щось починатися. Тобто ви десь в 4 стінах зустрінетесь. Це може бути показувати готель, там такі різні заклади. Тобто чоловік іде з тим, вже знає, чого він хоче від життя, чого він хоче від тебе, від себе і від стосунків взагалі. І з коханням, з таким кубком наповненим, іде до тебе. Цікаво.
А як ти його сприймаєш? Давайте звужувати сигніфікацію. Як ти його сприймаєш зараз? Він тобі подобається взагалі? Вау, так. Але ти не знаєш, начебто, про кого я говорю зараз. Відрізаний від тебе, ти не бачиш його, не знаєш. По 10-ці пентаклів це, знаєш, ти його бачиш багато і душевно, і як матеріальну сторону. Ти знаєш. А як далеко він від тебе? Тут, знаєш, щось було таке, коли він міг тобі або допомогти, або заспокоїти якось. Ні, тут не поміч. Тут або заспокоїти на словах, або якось навпаки. Така ситуація, коли він ніяк не відреагував. Сховався. Коли в тебе була якась ситуація не дуже... Хоча, можливо, ти йому не говорила, чи він не бачив, що ти в скрутному становищі. Так. Так, тут показують відстань, тут показують те, що він не знав, як бути, він якось замкнувся в собі і буде прорив робити. Буде прорив робити. Зараз буквально дні рахує до того, як з тобою зустрітися, але підганяти його немає сенсу, тому що ти можеш зараз подумати про одного, а це зовсім інший може бути. Ось так. І взагалі ця сімка, вона показує те, що підганяти немає потреби. Він сам проявиться, дівчата, якісь такі проявиться. Але дивися, це буде не зараз. Так? Ми зрозуміли, що нам показало саме віддалене майбутнє. Ось так. Дякую, дівчатка, дякую, мої дорогенькі, дякую за те, що ти була зі мною тут. І я хочу насамперед, ще я подивлюся зараз, чи всі питання задала. Так, хочу подякувати теж і за лайки, за коментарі, за фінансову підтримку цього каналу. Нехай все, що ти вкладаєш, всесвіт примножує, дає тобі ще більше. Підпишись на всі канали з моїми відео, переходь в опис до цього відео, і там є всі посилання. Буду закінчувати, мої дорогенькі, прощатися з тобою. І якщо для тебе це відео завершилося, так, ти можеш дивитися його як медитацію ще раз і ще раз, якщо ти бажаєш, так, щоб щось зрозуміти, не просто щось зрозуміти, так, а щоб відклалося на підсвідомості те, що ти бажаєш. І щоб найкраще з цього розкладу, з цих слів в твоєму житті реалізувалося. Ось, для тебе, начебто, сьогодні тут кінець для відео, а для твоєї знайомої, наприклад, воно могло б стати початком змін її життя, твого життя, так, бо ти, допомагаючи комусь, можеш робити добро. Ти змінюєш своє життя, так, зміни чиєсь інше життя. Ну що, а ще, дівчатка, відкриваю секрет для новеньких, які не підписані тут. З підпискою на цей канал ти будь готова до суцільних змін, шикарних змін в своєму житті. В кращий бік. Все, до побачення. Па-па.